Пане Вікторе, розкажіть, ви вирішили взятися за цю справу, ну, вас держава призначила, так? Так. Як це взагалі в таких умовах захищати підсудного? Чи ви можете десь особисто тут відокремити від роботи, так? Я вже 10 років відокремлюю особисто від роботи. Якби я керувався почуттями, а не буквою закону, то тоді навіщо я здавав іспит на адвоката? Я зустрічався декілька днів тому з дуже поважним адвокатом, якого я дуже поважаю, і ми обсуждали цю ситуацію. І, ну, я трошки, звісно, є певні емоції, певне коло моїх колег взагалі не погоджується з тим, що я навіть взявся захищати цю особу. Я вже почав думати, може, я щось неправильно роблю. Але цей колега, він мені сказав таку фразу, дуже влучно. Я вважаю, що це буде така добрий вислів для всіх адвокатів. Адвокат в процесі захищає не злочин, адвокат в процесі захищає людину. Ви спілкувалися з підсудним, і так, я так розумію, стратегія захисту – це, що він визнає провину, правильно чи ні? Не зовсім. Стосовно стратегії захисту, ну, наразі повноцінну стратегію я не можу ні оприлюднити, ні навіть сказати, що так вона буде йти, тому що зараз тільки почався судовий процес. Ми будемо вислуховувати покази свідків, покази потерпілої, дослідимо певні документи, певні матеріали, які будуть долучені прокурором. Обвинувачене також надасть покази. І вже після цього я буду готуватись до судових дебатів. Я в вступній промові просив суд керуватись не почуттями, а виключно законом, і не тільки законом України, а й міжнародним законодавством. Тут є певні колізії, певні, ну, я, це ж на думку адвоката, які, скажімо так, можливо, дозволять мені щось зробити з цією справою. Я зрозуміла. Що можете сказати про свого обвинуваченого? Ви з ним спілкуєтесь? Як просто, як про людину? Звичайна людина. Я не можу сказати про нього нічого, ні гарного, ні плохого. Я не знайомий з ним, бо до цього ми не підтримували якісь дружні стосунки. Але якщо б я, якби його так побачив в місті, то я б сказав, ну, звичайна людина, як і всі інші. Дякую.